Він завжди працював заради людей, заради нашої газети, заради нашого колективу. Він міг накричати, а потім прийти і сказати: Галя, ти мені вибач. Ну так треба було сказати, може. Отакий він був чоловік. Коли б до нього не звернулися, то ніколи він не відмовить, завжди він поможе, допоможе. Усі ці теплі слова про колишнього керівника обласної газети Сергія Хмиза. Напередодні професійного свята заслуженому журналісту Хмельниччини встановили меморіальну дошку. Сергій Васильович, як редактор, як журналіст, присвятив своє життя і більшість свого життя улюблені, я думаю, професії, від частинку себе положив цій редакції. Ми пам'ятаємо його, що ми не забуваємо людей, які віддають свою душу професії. Сергій Васильович, ми пам'ятаємо вас. Герої ви справжні фронту трудового.